цієї лекції ми почнемо думати про дизайн у більш загальних рисах. У решті цього курсу ми глибше заглибимося в різні аспекти процесу проєктування. Отже, щоб розпочати це, уявіть, що ви працюєте в компанії, яка розробляє новий мобільний додаток для контролю ваги. Подумайте лише пару хвилин, як би ви з'ясували, що має робити ця програма і як вона має це робити. Важливо відзначити, що у формі, яку вам надали, ця проблема дуже недостатньо визначена. Я не сказав вам, з якою групою населення ви працюєте, як можуть виглядати критерії успіху або різні інші види факторів, які можуть вплинути на природу рішення. Хоча в цьому конкретному випадку ви отримуєте дуже мало інформації, багато проблем проєктування в кінцевому підсумку мають дуже подібну форму, оскільки вони недостатньо визначені і не мають усієї відповідальної інформації, коли вони вперше представлені дизайнером, і щоб дозволити їм знайти ефективне рішення. Отже, відомий професор політики Каліфорнійського університету Беркли назвав такі проблеми лихими проблемами. Ці лихі проблеми мають кілька ключових характеристик. Вони часто погано визначені та недостатньо конкретизовані. Отже, вони не містять достатньо інформації, щоб повністю зрозуміти, в чому проблема. Вони часто не мають правильного чи неправильного рішення. Тому існує ряд кращих або гірших рішень проблеми, але ніколи не є остаточним рішенням проблеми. Вони сильно залежать від контексту. Це означає, що їхня форма певною мірою змінюється залежно від того, який зріз суспільства ми розглядаємо. Проблема полягає у тому, якому культурному контексті, якому соціальному контексті та тощо. Отже, хоча сама проблема може виглядати однаково з огляду на 70 кілограмів, наприклад, втрата ваги, ця проблема буде виглядати по-різному залежно від того, чи маємо ми справу зі здоровими дорослими, чи пацієнтами з діабетом, чи літніми, які жили в будинках престарілих тощо. Нарешті, лихі проблеми часто не мають чіткого завдання для вирішення. Отже, немає реальних чітких критеріїв, коли проблеми розв'язуються, що робити її дуже складно, як сам клас проблем. Один із способів думати про дизайн полягає в тому, що цей процес, який дозволяє вирішувати лихі проблеми, подібні до тієї, яку ми представили пару слайдів тому. Іншими словами, дизайн може стосуватися як процесу, який дозволяє створювати об'єкти та артефакти, які вирішують певну проблему, так і тих об'єктів та артефактів, які фактично розроблені. Отже, давайте подумаємо трохи глибше про обидва ці відчуття дизайну. У сенсі результату, ймовірно, одна із найкращих формулювань цього значення дизайну, як я бачу, походить від колишнього генерального директора Apple Стіва Джобса. Стів Джобс сказав: «Більшість людей роблять помилку, думаючи, що дизайн – це те, як воно виглядає. Люди думають, що це шпон дизайнерам, вручають цю коробку і говорять, нехай вона виглядає добре. Це не те, що ми думаємо про дизайн». Стів сказав, що кожна проблема дизайну починається з зусиль, щоб досягти відповідальності між двома сутностями – формою, про яку йдеться, та її контекстом. Контекст є центральним аспектом дизайну, і він відноситься до ситуації обставин, яких передбачається використовувати об'єкт, який проєктується. Щоб отримати інтуїтивне відчуття, подумайте про технологію, яка розробляється, і про те, як ця технологія може працювати інакше, якщо вона призначена для використання в тихому офісі, де людина, яка використовує цю технологію, має конфіденційність, має доступ до квартири, поверхань, де технологія може відпочивати і маніпулювати нею обома руками, порівняно з технологією, яка служить тієї ж меті. Наприклад, планування або спілкування, яке призначено для використання на жвавих вулицях міста з усіми шумами, коли людина йде, або коли людина не має приватності, як у приватному офісі.
Отже, це вказує на те, що багато в чому дизайн – це завжди компроміс, як говорить Білл Бакстон, який є одним із видатних дизайнерів взаємодії нашого часу. Кожна проблема проєктування буде формуватись через обмеження, різні стилі та впливи, які визначають, як рішення може працювати. Один із способів думати про дизайн полягає в тому, що дизайн спрямований на створення рішень, які досягають балансу між різними обмеженнями, які тягнуть за собою проблему дизайну. Іншими словами, дизайн – це створення речей, які добре виконують своє призначення, враховуючи різні обмеження, які формують цю проблему дизайну. Щоб ефективно проєктувати, дизайнери повинні отримати ряд основних навичок. Білл Могрідж, дизайнер взаємодії, який заснував дизайнерську фірму IDEO, стверджує, що в ході навчання дизайну розвиваються близько 5 основних дизайнерських навичок. Перший з них – це вміння формулювати або переформулювати проблему або мету. Як ми бачили раніше в цій лекції, самі проблеми рідко формуються повністю. Завданням дизайнера є зрозуміти, які саме центральні аспекти проблеми і на яких аспектах цієї проблеми дизайнер збирається зосередитись в своєму пошуку рішення. Іншим ключовим аспектом дизайну є здатність створювати та передбачати різні альтернативні рішення дизайнерської проблеми. Ми повернемось до цього далі. Але поняття ідеї створення безлічі рішень, потенційне рішення, є абсолютно ключовим аспектом того, як працює процес проєктування. Ще одним основним навиком дизайнерів є вміння принципово вибирати серед різноманітних альтернативних рішень. Здатність формулювати компроміси між різними дизайнерськими рішеннями, шукати різні дизайнерські рішення, що впливають на систему в цілому, є ключовим компонентом, якому рідко вчать чітко, але якому дизайнери повинні вчитися в процесі навчання дизайну, щоб мати можливість проєктувати ефективно. Нарешті, здатність візуалізувати та прототипувати передбачування рішення, а потім спробувати ці рішення, щоб їх можна було вдосконалити з часом, щоб синтезувати надійне та відполіроване рішення, обидва аспекти освіти дизайну, на яких ми зосередимося пізніше в цьому курсі. Дизайн взаємодії як дисципліна застосовує ці основні навички проєктування до створення інтерфейсів для обчислювальних артефактів. Іншими словами, дизайн взаємодії застосовує набір основних навичок проєктування до певної області, області створення обчислювальних артефактів. Хоча основний процес проєктування дуже схожий на те, що ми знаходимо в інших дисциплінах дизайну, таких як архітектура, графічний дизайн або промисловий дизайн. Незважаючи на те, що основні процеси дуже схожі, дизайн взаємодії також містить деякі специфічні елементи, такі як створення сценаріїв, таких як використання персон, які були прийняті дизайнерами взаємодії, щоб дозволити їм більш ефективно працювати в області контенту, в якій вони повторно зосередилися на а саме створення обчислюваних артефактів, які люди використають у повсякденному житті та на роботі.